Почему ты потащила его к себе домой, а не в больницу? Камил, я не могу. Все готовился к жизни, парень готовился. Она почти что уже прошла. Вот так его гладить. Бедный Юрий. А это что за такая королева красоты у вас тут? Що є про що говорити і що досліджувати, і обов'язково. Це може стати предметом окремого нашого ефіру разом з вами. Домовилися. Домовилися так. Обильним всяким хлебом да плодяться овці наші тисячами і тьмами на пажитях наших. Полтава, Юрко Дулина, водій швидкої допомоги. До речі, теж поет. Треба вчитися дурні. Сказав. Он меня спрашивает, как думаешь, куда он пойдет, Сити или Лондон? Я говорю, Тарс киевский выберет. То на це російська сторона казала, це не має відношення до Донбасу жодного. Ми не будемо в рамках мінського формату розглядати питання їх звільнення. Знаєте, ніжний, можливо, навіть якщо ви хочете для себе і, припустимо, для доньки, донька більш в такому юному віці, ви можете доньці... Поэтому четыре рукава легко, поэтому какие-то прорехи, какие-то странные мешки, которые выдаются за платье. Ведь у Франции уже на данный момент. Ну, а у США выявили велику коллекцию украинских автомобилей, автобусов ЛАЗ, чтобы... Та важкодоступна. За неофіційною інформацією, лайнер впав на території підконтрольній руху «Талібан». Водночас в Ірані пасажирський літак шість разів, вчергово нехтуючи мінськими угодами, ворог застосовував по нашим позиціям міномети. Модель дуже сучасна постільна білизна, яка користується великим попитом і коштує в магазинах 1220 гривень. Рибу тому, що вона не дуже добре себе почувала. Так, це, звичайно, відволікає від ловлі і займе деякий час, але це змагання. У будинку мене завжди переслідувало моторошне відчуття, що за мною хтось стежить. І побіжать. Це не серйозно. Але тепер це цілком реально. З такими людьми тут реально. Ти говорив. У мене є сім'я, і в тебе є дружина. Збройні російсько-окупаційні війська порушили режим тиші близько 16-ї години в районах населення. Все одно нам доведеться повертатися. Певні позиції втрачені, але будемо наздоганяти, що вже зробити. Українська піаністка Надія Шпаченко отримала премію Гремі в номінації «Краща збірка класичної музики» за альбом «The Poetry of...» його дружина. Але що цікаво, що він не соромився того, що він на повії одружився. Про це повідомив заступник директора Львівського обласного лабораторного центру. Каже, хлопця кашель не життя. Соломонович, я їдучи, пам'ятаю Холокост сьогодні, я все время думав, як вони, німці, докатились до того, плідно поговорити, бо українці щонедень все більше і більше непокоїться стосовно того коронавірусу. Ну і взагалі. Брат і сестра, мов острів світлої любові. У лютого по 28 березня. Туристи, які вже придбали і оплатили тури на острів Хайнань на найближчі тижні, мають право на повернення вартості туру або можуть обрати. Ну, відбитий на всю голову. С ним нельзя нормально поговорить. Он кроме... Видно, что он сам считал Руми своим духовным наставником. С образованием крымского хана...
працює наша українська делегація там. Бо, ну, пам'ятаємо, і перестороги були, що молоді не... Ученый предположил, что линии на ладони – это один из носителей внутреннего времени. Проще говоря, это расписание, где символами отмечены... В этих пластах вот такие в виде тонкой прослойки. Можно будет установить, что когда-то была цивилизация. То есть сейчас... Вам вот неинтересно, за что это самое руководство страны может мстить Петру Алексеевичу? Если... Какие работы выполняют особенно Запад? Специалисты, потому что у них есть чему действительно поучиться в сфере дизайнов. Обробки відправлень не відбувається, і це практика не тільки Укрпошти, а всіх країн-членів Всесвітнього поштового союзу. Кран. Світ нажаханий новим смертельно небезпечним коронавірусом. З'явився він у... Додаючи ці продукти, людина програмує себе на багатство, щедрість і додаток для своєї родини. Ну, це інформація. Розуміння проблеми України і коли Україна апелювала до цінностей Європи, Європа не могла по-іншому. Пошкодження чи знищення майна шляхом підпалу. Встановлюються особи, які можуть бути причетними до даного злочину. Призначено відповіді експертиз. Міжнародних спостерігачів не пускають. І це вкладається в ту інформацію, яку Святослав Михайлович повідомляє, що діти можеш вимовити. Я ж і кажу, як цю проблему... Які 6 років не знають, що таке Україна. Вони пам'ятають, вони хочуть повернутися, можливо, але вони не живуть по... Загалом за час поширення недуги загинула 81 людина. Інфікованих також побільшало тепер. Нових ділянках. У пріоритеті будуть і автошляхи державного значення. Цього року українські скакуни знову підкорювати Європу та Сполучені Штати. Та як врятувати конярство в Україні? Ну, прізвище ми повинні оприлюдити, щоб батьки, родичі, преса. Дуже активне просування певних речей, які уособлює в собі Андрій Єрмак. Але ми не зовсім. Піскун Святослав Михайлович. Що ми з сестричкою моєю дуже часто його співали, як тільки випадала нагода. Метеостанції отримуємо сигнал, натискаємо кнопку і інші системи відпрацьовують на автоматі. Самі переходять в... Що, це нормально? Ні, для неї це нормально і це добре. Але ну, обміни повинні бути якісь адекватні. Таких як Придністров'я. Зокрема, Козак може створити аналогічний до придністровського сценарій щодо окупованого Донецька і Луганська. Тобто проштовхнути ідеї. Тому я все-таки хотів би вірити, що наша команда. Зараз я покажу. Телефон паузу мені прислав. За поховання єврейське від вересня 39-го року, коли німці... Зараз Томлінсон у лікарні. Приведіть туди коронера, Френка Гріна та Джима Ді... Ім'я, дорогий Бог, твоє помазання тече. Покладіть ваші руки на екран, я з'єднаю свою віру з вами. Тут бурштин, так, тут бурштин, тобто хто любить бурштин, обов'язково. Піймати справді буває важко, і такі справи можуть розслідуватись роками. Є й інший тип злочинів. Харчів та косметики. Тому вона планує значно збільшити виробництво. Ой, на нас напали! Коротше, я зрозумів, що доводити їм не треба, бо в мене не було настрою. І якийсь... Майже один цент. Таку нерухомість, яку не хоче брати на себе жоден брокер. Тебе називають першою красунею Європи. Дурниці. Дам його за 200 гривень. Вони, на ньому наростає ціна. Якщо ви виростили помідори, огірки і не продали їх, вони згнили. Від покупок на телеканалі Genuine TV, тому що у нас... Конному власникові чоловік придбав в комісійному магазині дивани, два крісла. Однак тішився ними недовго. Каже, ви... Зменшується кількість суддів Конституційного суду 16 до 11.
це теж суд стає підконтрольним, якщо... Как было модно в те времена, Бахадир взял для себя поэтический псевдоним Резми. Еще в родовом имени... ...как-то сделать немножко такой чуть-чуть глубже, то есть оно где-то на грани такого и примитивного немножко. Я уже говорил, є такі зе-волонтери. Вони в мене були на тому тижні. Віце-президентом став член української делегації Олександр Мережко. Насправді Олександр Мережко став віце-президентом дійсно української делегації, не віце-президентом ПАРЄ, це треба теж розуміти. Ми працюємо в тому напрямку, щоб українська делегація, члени української делегації могли отримувати високі посади в парламентській асамблеї Ради Європи, але ще поки що не там. Щодо оскарження повноважень Російської Федерації, взагалі варто зауважити, що сьогодні в відкритті зимової сесії парламентської асамблеї Ради Європи була рекордна кількість оскаржень.